До речі, коли ми залишаємося вдома, то з'являється більше часу гуляти соцмережами і читати новини на сайтах. А там можна на таке натрапити, що не вкладається в голові. Пригадуєте, з вертольотів запустять дезінфекцію, зачиняйте вікна, або патрулі відловлюють дітей. Тут Росія традиційно звинувачує в усьому американців, мовляв, це вони запустили вірус. З іншого боку, китайці голосять, що вірус у Вухань завезли ще торік, і теж американці, а саме військові. Ну і, звісно, вишня на торті, обов'язково знайдеться той, хто розкаже, як вилікувати коронавірус, що цікаво, імбиром із лимоном. Христина Катерина зібрала все, чому не треба вірити. Подивіться. Все, що відбувається, взяти кожну цепочку по віддільності, все рукотворно. Начиная с коронавируса. Известно, что это может сделать только одна страна, которая обладает сетью биолабораторий, секретных по всему миру, включая у нас под носом на Украине. Американцы вовсю испытывают вирусы на наших, по сути, соотечественников. Обережно вас обманюють. Доки світ потерпає від коронавірусу, інформаційний простір від епідемії фейків про нього. COVID-19 став об'єктом маніпуляцій і відвертої брехні. Під загрозою не лише ваші легені, але й здоровий глузд. Найбільше брехні про COVID-19 звучить від Росії, стверджують у Євросоюзі. Докази зібрала Європейська служба зовнішньополітичної діяльності. Щонайменше 150 неправдивих новин про коронавірус за 3 місяці. Кампанію з дезінформації проводять прокремлівські медіа. За нашими даними, зростає кількість фейків за межами ЄС. Зокрема, їх поширює Росія або джерела, які пов'язані з Кремлем. Коронавірус – це секретна біологічна зброя США або НАТО. Така найпопулярніша вигадка Москви. Хворобу буцімто спеціально вивели в таємних лабораторіях, а потім заразили нею Китай. Ще одна теорія змови, яку придумав Кремль – COVID-19 до Євросоюзу завезли мігранти, а тому його стрімко розносять саме біженці. Російські медіа також активно поширюють фейки про існування вакцини від коронавірусу і запровадження масового щеплення у країнах ЄС. Не гребує Кремль і наклепами. Російські ЗМІ не втрачають нагоди показати, що Європа абсолютно не готова до раптової кризи. А тому може покладатися лише на допомогу Росії або ж Китаю. Буцімто тільки вони рятують регіон від пандемії. В П'ятій Республіці все громче звучать просьби о помощі, направленій к нашій країні. Мета пропагандистів проста – залякати населення і посіяти паніку. У Брюсселі підозрюють, за допомогою фейків Кремль хоче підірвати довіру європейців до систем охорони здоров'я, влади Євросоюзу та міжнародних організацій. Довіряйте державним органам охорони здоров'я. Довіряйте Всесвітній організації охорони здоров'я. Довіряйте авторитетним медіа з чесною репутацією. Дезінформація може коштувати вам життя. Слідами Росії йде і Китай. Він не лише поширює фейки, написані Москвою, а й складає власні. Так, низка провладних китайських ЗМІ поширили інформацію, що коронавірус до Вуханю завезли американські армійці ще у жовтні 2019-го. Тоді у Китаї відбувалися всесвітні військові ігри. Коли у США з'явився нульовий пацієнт? Скільки людей заразилися? У яких лікарнях вони лікуються? Може, це сама американська армія занесла вірус в Ухань? Повідомлення хутко розлетілося по всьому світу. Допис поширили понад 7 тисяч користувачів соцмережі, зокрема й китайські посольства. Влада Китаю суворо контролює будь-яке висвітлення подій, пов'язаних із COVID-19. Мас-медіа забороняють критикувати комуністичну партію. Навпаки, вимагають хвалити успіхи уряду і лідера Сі Цзіньпіня у подоланні недуги, оперативному стримуванні вірусу. Вашингтону казки Пекіна не вірить. На початку епідемії, коли вже було зрозуміло, що це серйозна проблема, Китай це знав. Він був першою країною, яка усвідомила, чим світові загрожує цей вірус, але постійно відмовлявся ділитися інформацією з іншими державами. Офіційні дані про кількість заражених і померлих у Китаї сфальсифіковані, твердить американська розвідка. Від початку пандемії Пекін повідомив про майже 82 тисячі інфікованих та понад 3300 жертв. Утім, насправді летальних випадків близько 40 тисяч, переконані в ЦРУ. Доказ цьому – величезна кількість урн для поховання, яку отримали ритуальні служби у Вухані, а також черги родичів, які чекають, аби забрати прах, повідомляє видання Bloomberg. Пекін усі закиди спростовує. Китай не раз повторював, походження коронавірусу – серйозне наукове питання. Всесвітня організація охорони здоров'я та вся міжнародна спільнота чітко заперечила зв'язок вірусу з конкретною країною чи регіоном. Інформаційні віруси дісталися й України. За період дії карантину Служба безпеки викрила близько 100
сотні осіб, які поширювали фейки у соцмережах. Одні ловили українців на гачок лікувальними рецептами з імбиру, лимона або соди. Інші радили закривати вночі вікна, аби вберегтися від хімікатів, які розпилюватимуть вертольоти. Або ж вимикати гаджети, щоби не схопити дозу опромінення з космосу. Утім, найнебезпечніші фейки спрямовані проти української влади, армії та системи охорони здоров'я. Такі вкиди мають на меті показати Україну як державу невдаху і розбурхати панічні настрої у суспільстві, твердить експерт з інформаційних воєн. Ще будучи заступником міністра інформполітики, він добре вивчив російську пропаганду. А нещодавно натрапив в одній із груп на чергову брехню про жахливий стан українських лікарень. Автор публікації виставив світлину з ліжками у коридорах та обдертими стінами. Мовляв, такі умови нині у вітчизняних шпиталях, тож епідемію COVID-19 Україні не пережити. Допис зібрав 40 тисяч лайків. Усього за 3 хвилини фахівець з'ясував – публікація – підробка. Фотографія насправді ще 2017 року, а лікарня на ній – російська. Російські спецслужби продовжують розповсюджувати наративи саме про failed state для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні якнайбільше, породити тут паніку і здійснювати тиск на політичне керівництво країни, щоб воно скоріше йшло на умови Кремля, ну, наприклад, по мінським домовленостям. Дмитро Золотухін переконаний, найефективніша боротьба з фейками – це належна комунікація влади з народом та медіаграмотність громадян. Щоби не стати жертвою пропагандистів, українцям радить. Шукайте достовірну інформацію на офіційних джерелах, знайдіть авторитетні джерела, яким ви довіряєте. Слідкуйте за своїми емоціями. Поширення дезінформації, поширення фейків ґрунтується на ваших емоціях. Якщо ви бачите, що певний меседж викликає у вас якусь емоцію цим поділитися або добитися справедливості, знайте, що в цій інформації може бути закладена маніпуляція. А команда підсумків тижня нагадує: не забувайте мити руки і дотримуйтеся інформаційної гігієни. Христина Катерина, Василь Дендін та Микола Довгий. Підсумки тижня.